Від найменших до велетнів в Ужгороді відбулася дводенна виставка собак. Майже 400 чотирилапих всіх порід привезли на Закарпаття з різних куточків країни. Понад 90 з них змагалися за звання найкращих у своїй породі. Про найцікавіших учасників виставки дізнавалася наша Олександра Туранова. Ілана вже 30 років займається грувінгом або стрижкою собак. Розповідає, моделювання шерсті пуделів потребує професіоналізму і зосередженості. Останні приготування проводить просто на виставці, аби Єва вийшла до журі зі свіжою укладкою. Для таких конкурсів є всього кілька дозволених видів стрижки. Всі складні у виконанні. Це стрижка скандинавський лев. Стандартом встановлено 3 види стрижки – модерн, скандинавський лев і континенталь. Найбільший пес на виставці – тибетський мастів вейлунг. Собаці всього ріка важить він вже 75 кілограмів. Привезли його ще цуценям з Китаю. На диво, їсть пес не часто, всього тричі на тиждень. Але порції чималі. У родині таких 4. Діти люблять свого велетня і зовсім не бояться. Господар визнає, порода дуже дорога, але варта кожного юаня. Зараз привезли ще такого ж місяць назад, вже трьохгодового кобеля. Представителя это цанхи, а то докхи. Ага. Вот. Цена собаки 15 миллионов юаней, это 2 миллиона евро. Китайцы их не дозволяют к вывозу, к экспорту. Этих собак нигде. Это единственный представитель в Украине. А у Валентини 20 бульдогів. Сьогодні на виставку вона привезла зі Львова 5. Коли з'являється один бульдог, ти думаєш, що ти остановишся. Але потім з'являється наступний, потім наступний. І остановитися невозможно, практично невозможно. Всі бульдожатники говорять, що бульдогів багато не буває. Для кожної породи свої критерії оцінки. Члени журі беруть до уваги буквально все, оцінюючи кожен сантиметр від голови до хвоста. Внимание обращается на все. Голова, об'єм, уши, постав, розмір, цвіт глаз, об'єм голова, який стоп, тобто переход от лба к морді. Ми стараємося судити як можна ближче к стандарту. Усі виставки собак в Україні зараз проходять як підготовка до чемпіонату Європи, який у серпні відбудеться у Києві. У Закарпатті традиційно все на вищому рівні. Виставки в Закарпатті – це завжди праздник не тільки для закарпатців, але й для тих, хто приїжджає. Порядка 350-400 собак кожен день. Учасників, плюс ще куточки України. Понад 90 з них змагалися за звання найкращих у своїй породі. Про найцікавіших учасників виставки дізнавалася наша Олександра Туранова. Ілана вже 30 років займається грувінгом або стрижкою собак. Розповідає, моделювання шерсті пуделів потребує професіоналізму і зосередженості. Останні приготування проводить просто на виставці. У велетнів в Ужгороді відбулася дводенна виставка собак. Майже 400 чотирилапих всіх порід привезли на Закарпаття з різних куточків країни. Понад 90... Не дозволяють к вивозу, к експорту. Цих собак нігде. Це єдиний представник в Україні. А у велетнів кожної породи свої критерії оцінки. Члени журі беруть до уваги буквально все. Таки дізнавалася наша Олександра Туранова. Ілана вже 30 років займається грувінгом або стрижкою собак. Розповідає, моделювання шерсті пуделів потрібно... Найменших до велетнів в Ужгороді відбулася дводенна виставка собак. Майже 400 чотирилапих всіх порід привезли на Закарпаття з різних куточків країни. Понад 90 з них змагалися за звання найкращих у своїй породі. Про найцікавіших учасників виставки дізнавалася наша Олександра Туранова. Ілана вже 30 років займається грувінгом або стрижкою собак. Розповідає, моделювання шерсті пуделів потребує професіоналізму і зосередженості. Останні приготування проводить просто на виставці, аби Єва вийшла до журі зі свіжою укладкою. Для таких конкурсів є всього кілька дозволених видів стрижки. Всі складні у виконанні. Це стрижка скандинавський лев. Стандартом встановлено 3 види стрижки – модерн, скандинавський лев і континенталь. Найбільший пес на виставці – тибетський мастів вейлунг. Собаці всього рік. На виставку вона привезла зі Львова 5. Коли з'являється один бульдог, ти думаєш, що ти остановишся. Але потім з'являється наступний, потім наступний. І остановитися невозможно. Беруть до уваги буквально все. Оцінюють від голови до хвоста. Оцінюючи кожен сантиметр від голови до хвоста. Внимание обращається на все. Голова, об'єм,
уши, постав, размер, цвет глаз, объем голова, какой стоп, то есть переход от лба к морде. Мы стараемся судить как можно ближе к стандарту. Усі виставки собак в Україні зараз проходять як підготовка до чемпіонату Європи, який у серпні відбудеться у Києві. У Закарпатті традиційно все на вищому рівні. Виставки в Закарпатті. Пересні.